В сьогоднішньому випуску мова піде про бригади української авіації. Це героїчні бригади, які в перші дні Великої війни змогли не просто зберегти літаки, яких було значно менше, ніж в російських загарбників, а й завдати потужного удару авіації Другої армії світу. Над випуском ми працювали спільно з брендом українського одягу «Авіація Галичини». І з допомогою головного художника-геральдиста ЗСУ Олекси Руденка ми оглянемо емблеми наших повітряних сил та бригад армійської авіації. І спробуємо зрозуміти, які з них потребують оновлення, а які можуть служити бійцям далі. Є такий латинський девіз «In hoc signo vinces» – «З цим символом переможеш». І от у нас завжди питання, чи переможемо ми з таким символом? Розпочнімо з головного логотипу військово-повітряних сил. Розпізнавальний знак авіації УНР у формі трішки видозміненого тризуба. Саме він є символом усіх авіаційних військ України і нагадує нам, що українській авіації не 30 років, а більше 100. Адже на початку ХХ століття українські аси вже відточували в небі майстерність вигнання російських загарбників з нашої землі. А тепер і про самі бригади. Деяким з них не дуже пощастило, адже попри героїчну службу і захист України від російського вторгнення, в них залишаються радянські емблеми. Мова про 299-ту бригаду, 831-ту, 39-ту, 40-ту та 114-ту. Оновлення потребує і 7-ма бригада тактичної авіації імені Петра Франка. Вдумайтеся, бригада, в якої покровителем є син Івана Франка, Петро Франко, блискучий, до речі, льотчик повітряних сил Української Народної Республіки, носить на собі радянські наративи. Так що ж у них радянського? Як основне поле використано так званий аеродромний флаг ВВС СССР. Через знижку обставин цей прапор виявився синьо-жовтим. Це було сонце в синьому полі з променем. Тому його некритично почали використовувати в символіці повітряних сил дуже віддавна, ще з 91-го року. Там дуже цікаво, що в радянському варіанті він був з червоною зіркою посередині, потім цю зірку позамінювали на тризуб, зберігши основну композицію. Водночас частина бригад тактичної та армійської авіації хоч і змінила свою символіку, та не завжди вдало. 204-та Севастопольська бригада тактичної авіації імені Олександра Покришкіна. В цієї бригади дуже цікава історія. Де-факто вона базується в Луцьку. З 2014-го героїчно виконувала бойові завдання у зоні АТО. Два блискучі аси бригади – Ян Пуцулай та Іван Бенера – загинули за українську незалежність під Авдіївкою від рук російських окупантів. Нині частина виконує важливі стратегічні завдання в Азовсько-Чорноморському регіоні, звідки треба направляти російські кораблі у зрозумілому їм напрямку. Найвідомішим сучасним льотчиком бригади є герой України Вадим Ворошилов з позивним «Карая», який збивав над Вінничиною іранські дрони «Камікадзе» та відвів свій пошкоджений літак від населеного пункту. Бригада хоч і має порівняно нову емблему і патрона, втім і те, і інше, здається, несумісне з сучасним героїзмом її бійців. Назва Севастопольська, і особливо імені, при всій повазі до Покришкіна, імені Покришкіна, ви серйозно, це так, один з найрезультативніших радянських асів Другої світової війни, але вся його біографія ніяким чином не пов'язана з Україною. І абсолютно не зрозуміло, чому бригада носить ім'я Покришкіна в нинішній Україні. Є імені радянських героїв названі підрозділи. Наприклад, у нас Академія повітряних сил, вона імені Кожедуба. Ну так той хоча б українець і тричі герой Радянського Союзу. Що ж до гасла «Вірні вітчизні», то особисто в мене воно асоціюється з отечественною війною. А як ми пам'ятаємо, українські військові складають присягу на вірність українському народові. Урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим. У серці емблеми бригади фантастична істота – грифон. Повітряні сили – це ті, хто в повітрі, а грифон – це фантастична істота, яка мала особливість таку, що, по-перше, це фантастична істота з тілом лева, головою орла, вухами віслюка,
і крилами орла, вона відповідала за взаємодію між небесною сферою, землею і підземним царством. Наскільки це підходить для авіаторів, складно сказати. Цілком можливо, що ця емблема з'явилася як ремінісценція на символіку Криму, на грифона. Але цей грифон, попри те, що колись він там був гербом Пантікапея і так далі, він з'явився все-таки в час перебування Криму як в якості автономії з відвертими російськими вухами, там, які стирчали. Якщо ви подивитесь на символіку Автономної Республіки Крим, яку у нас вороги захопили, то там нічого немає, там нічого не вказувало, що взагалі цей край входить до складу України. Такий собі край, частина Російської Федерації, він був ще за часів перебування в складі України до 2014 року. Тому я би подивився і подумав би на цією символіку. 12-та окрема бригада армійської авіації імені генерал-хорунжого Віктора Павленка. Саме її пілоти були тими першими сміливцями, які вилетіли на ліквідацію наслідків Чорнобильської катастрофи. В травні 2014-го три вертольоти Мі-24 полку знищували ворога у першому бою за Донецький аеропорт. Екіпажі вели бойові дії, евакуйовували поранених і загиблих, безперебійно доставляли боєприпаси та харчові продукти в зону бойових дій. Бригада має ім'я Віктора Павленка, командувача повітряного флоту Української Народної Республіки. Павленко фактично створював повітряні сили першої незалежної української держави в дуже складних умовах Першої світової війни. Символом бригади є дракон, який дихає на ворогів полум'ям. Я знов-таки ніяк не бачу тут генерал-хорунжого Павленка. У нас є такий принцип. Якщо бригада носить почесне найменування імені якогось видатного діяча, військової чи просто історії України, то це, як правило, відображається в символіці бригади. 11-та окрема бригада армійської авіації «Херсон». Ця бригада з перших днів російського вторгнення в Крим захищає нашу країну. Цікаво, що під час російського вторгнення в Абхазію бригада прославилась тим, що евакуйовувала цивільних людей із зони бойових дій. В основі емблеми бригади – прості геометричні елементи, які складаються в букву «Х», що позначає почесну назву бригади «Херсон». Це досить лаконічний знак, і він абсолютно геральдичний. Тобто, у нас страшенно полюбляють складні геральдичні композиції. А тут вона проста, це абсолютно читається. Якщо особовому складу вона заходить, я щось не чув там протестів, може їм не до снаги, або немає часу, або якось вони переймаються абсолютно зрозуміло іншими питаннями, своєю бойовою діяльністю, то, можливо, вони це не дискутують. 16-та окрема бригада армійської авіації – «Броди», пілоти якої в ці дні здійснюють бойові вильоти до позицій російських військових по 2-3 рази на день. Ми бачимо тут лілею, це частина герба «Бродів», от в центрі оця лілея. Поле герба так само синє, як у міста Броди. І додано 4 стріли, які обігрують в такий спосіб ротор гвинта гелікоптера. В принципі, це непоганий підхід, ця лілея. Там, правда, крім лілеї, є ще дуже красива фортечна структура. Але історична символіка міста Броди ніяк не пов'язана з цією лілеєю. І оце у мене викликає питання взагалі. У нас занадто часто використовується символіка територіальних громад. У випадку Бродів, якщо це зайшло бригаді, то, в принципі, ця символіка цілком геральдична, і вона дійсно відображає суть бойової діяльності і навіть матеріальної частини, якою користуються, пілоти цієї бригади армійської авіації.
18-та окрема бригада армійської авіації імені Ігоря Сікорського. З початку АТО 2014-го по цей день льотчики спалюють російських загарбників на Донеччині та інших напрямках фронту. Патрон бригади Ігор Сікорський – знаменитий на весь світ, адже саме він – творець перших у світі гелікоптерів. Три стріли – це символіка історичного Проскурова, хоча не факт, тому що в центрі там герб з Полтавської області. Ну, це якась така спроба обіграти козацьку символіку, скажімо так. Спроба непогана. Єдине, що, знову-таки, повертаємося до почесного найменування. Вона імені Ігоря Сікорського. Де Сікорський? Причому для мене це теж особисте питання, бо я є доцентом кафедри графіки. До сих пір я продовжую читати лекції, попри те, що вже з липня минулого року перебуваю в апараті головнокомандувача. Я викладаю в КПІ імені Сікорського. І у нас так само в символіці КПІ імені Сікорського немає Сікорського. Немає жодного символу, який би відображав, що Національний технічний університет України носить його ім'я. Так само, як я не бачу Сікорського в символіці 18-ї бригади армійської авіації. Я би над цим ще попрацював і подумав. І нарешті 10-та Сакська морська авіаційна бригада імені Героя України полковника Ігоря Бедзая. Єдина в Україні бригада морської авіації. Саме про неї моє поле від авіації Галичини. В березні 2014 року бригада провела на аеродромі у селищі Новофедорівка в Криму блискучу військову операцію. За наказом полковника і Героя України Ігоря Бедзая підрозділ евакуйовував з уже осадженого Криму свою авіаційну техніку на Миколаївський аеродром Кульбакине. Цю операцію називають першою перемогою Збройних сил України у своїй новітній історії. Є, скажімо, патрон чи герой, ім'я якого носить бригада. Це ніяким чином не відображено в символіці бригади. В травні 22-го, вже під час Великої війни, полковник Бедзай самостійно вилетів на чергову ризиковану пошуково-рятувальну операцію в районі гирла річки Дунай. Екіпаж офіцера виконав поставлену задачу, але в їхній Мі-14 поцілила російська ракета. Полковник і ще п'ятеро українських військових, які були на борту, загинули. Але чи рівноцінною цьому героїзму є символіка бригади? Не радянський, але пострадянський такий гербоїд. У нас є методичні рекомендації на створення символіки, і круглих емблем у нас в Збройних силах не передбачено. Отож, підсумовуючи цей випуск, схоже, що багатьом авіаційним бригадам не завадить вдихнути нове життя у власну айдентику. Водночас круто, що в українській армії немає диктату, і деякі емблеми бригади створюють собі самі військові. Втім, геральдист Олекса Руденко вважає, що процес ребрендингу потребує системного підходу. Останнім часом проїхався по військових частинах. Дуже багато хто задає питання, а чому у нас така символіка, а чому вона не інша. У них з'являються якісь думки, пропозиції. Тобто я би оновив би взагалі сам підхід. Тобто взаємодія тих, хто створює емблематику, з тими, кому її носити. Тому що я бачу в деяких знаках те, що в житті б я в житті не повірю, що пілоти чи там оператори цих бойових машин абсолютно спокійно сприймають той символ, який вони зараз мають. Блискучі пілоти у нас є, ефективні повітряні сили, які щодня ліквідовують армію РФ, є. Залишилося приправити це глибоким змістом, чого я щиро бажаю багатьом підрозділам повітряних сил та бригадам армійської авіації ЗСУ. Сподіваюся, що вже скоро ми з авіацією Галичини зможемо записати ще один випуск, де обговоримо вже нові емблеми героїв українського неба. Наразі йде робота з декількома бригадами тактичної авіації.
Це 40-го, 831-го, 114-го. Це я точно знаю. На черзі, це теж не секрет, ми будемо спілкуватися з 7-ю, 39-ю бригадами тактичної авіації. І ми сподіваємося, що в співпраці з, в першу чергу, офіцерським корпусом цих бригад, з командирами бригад, ми знайдемо якісь красиві ефектні рішення. Дякую, що дивились цей випуск. Дякую всім патронам за підтримку каналу. Слава Україні! І бережімо нашу національну пам'ять!